Привіт! У цьому відео розповім про потужний 600 ваттний перезаряджаємий світлодіодний налобний ліхтар, придбаний на AliExpress. Отже, ліхтар прийшов у коробці, яка поміщена у поштовий пакет. Видно, що пакет вскривали та оглядали при перетині кордону та замотали жовтою стрічкою або скотчем. Вскриємо упаковку і ми. Всередині знаходиться коробка з ліхтарем. На вигляд, коробка ціла та неушкоджена. До речі, різниця в ціні між варіантом ліхтаря з цією коробкою та без неї становить майже $5. Виходить, що лише ця картонна коробка коштує приблизно $5. Не впевнений, що варто переплачувати такі кошти за звичайну коробку. Отож, подивимося, що всередині. Перед нами комплект, який складається з самого ліхтаря, зарядного пристрою та кабеля USB для зарядки ліхтаря. Ліхтар доволі важкий. Його вага становить приблизно 500-700 грам. При першому огляді виявилося, що ліхтар не вмикається. Також не вмикається і потилична частина ліхтаря. Будемо розбиратися.
Це відсік з батареями. Кришка цього відсіку защіпнута, проте видно по краю зазори, і вона неплотно прилягає до основного корпусу. А це гніздо USB типу A та типу Type-C. Відсік з батареями можна використовувати для зарядки інших пристроїв, і його можна використовувати як додатковий павербанк. На потиличній частині ліхтаря знаходиться кнопка включення, додатковий світлодіод та проблискові маячки. Але ліхтар не працює. В чому може бути проблема? Є ідея. А якщо батарея просто ізольована від контактів? Ну або його необхідно зарядити. Вскриємо відсік з батареями. Бачимо 3 акумулятора типу 18650 на 3,5 вольта кожен. А ось і причина. Контакт мінус кожної батареї ізольований і заклеєний скотчем. Знімаємо захисну ізоляцію.
Чудово! Ліхтар працює. Він має 3 режими роботи: яскравий, менш яскравий і пульсуючий. Конструкція ліхтаря має можливість регулювати розсіювання і дальність світла за рахунок телескопічного зуму. Позаду світиться додатковий світлодіод на потиличній частині ліхтаря. Зображення можна сфокусувати у широку пляму або у точку, використовуючи зум. Яскравість ліхтаря справді сильна. Виробник заявляє, що дальність, на яку працює ліхтар, становить приблизно 5000 метрів. Я не пробував робити тести на таку відстань, проте по відгуках так воно і є. Можна регулювати нахил ліхтаря. Регулюючи ремені, можна надягнути ліхтар на голову, яка має різний розмір. На потиличній частині є додатковий світлодіод, який має яскравий та менш яскраві режими роботи. Також тут можна включити проблискові маячки. Є індикатор рівня заряду батареї. На сторінці магазину є багато іншої, додаткової корисної інформації про цей ліхтар та відгуки покупців. Посилання на цю сторінку ви знайдете у описі до цього відео. Отже, це досить функціональний і яскравий ліхтар. Проте він дещо важкуватий для тривалого носіння на голові. Також не обов'язково купляти коробку за $5. Дякую, що переглянули моє відео. Підписуйтесь на мій канал і до скорої зустрічі!